ти талановитий співак? Маєш у своєму здобутку класний хіт власного виконання? Тоді відправляй його на електронну пошту radioclass1044@ukr.net і він обов'язково прозвучить на хвилі 104 та 4 FM. Гурт «Реставратор» почав свою діяльність в червні 2013 року в місті Бахмут Донецької області. Їх стиль – hard and heavy. Музика орієнтована на важкі швидкісні рифи з властивим групі мелодизмом, які підкреслюються високим вокалом. В даний момент гурт «Реставратор» працює над записом дебютного музичного альбому. Трек-лист складається як з авторських пісень, так і з перевірених часом хітів відомих рок-виконавців. В складі гурту – вокал Бойко Олександра, гітара Величко Станіслав, бас-гітара Щербаченко Андрій, клавішні Коваль Катерина, ударні Лангін Роман.